Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Подивимося, які лоти були продані на аукціоні Віоліті. Дивимося. Київський зоопарк 2 гривні. 8 рік. За лотом слідкувало 8 людей. Зроблена одна ставка і лот був проданий за 150 гривень. Щедрик. За лотом слідкувало 19 людей. Зроблено 17 ставок і лот був проданий за 500 гривень. Злунні червички. За лотом слідкувало 30 людей. Сім ставок. І лот був проданий за 704 гривні. Черевички виросли в ціні. Пожарний автомобіль. Такий автомобіль. 50-та ставка, лот був проданий за 900 гривень. Шептицький. 2 гривні 15-го року. За лотом слідкувало 6 людей. Одна ставка і 200 гривень. Лот був проданий. Будинок поета. За лотом слідкувало 2 людини. Одна ставка 250 гривень. Інші лоти продавця. Цикламен Коський. За лотом слідкувало 22 людини. Красива монета така, кольорова. Лот був проданий за 518 гривень. Ужгород. За лотом слідкувало 12 людей. І лот був проданий за 186 гривень. Художня гімнастика. Тираж 20 тисяч. Красива монета. 12 ставок. І лот був проданий за 162 гривні. Недорого. Інші лоти продавця. Підгорецький замок. За лотом слідкувало 9 людей. Дуже красивий замок. І лот був проданий за 236 гривень. Вінниця. За лотом слідкувало 16 людей.
44 ставки. І лот був проданий за 335 гривень. Битва за Дніпро. За лотом слідкувало 20 людей. 35 ставок. І лот був